Віри, український добровольчий медичний батальйон, що бере участь у російсько-українській війні на Донбасі з 2014 року. Займається наданням першої медичної, домедичної допомоги та евакуацією поранених українських воїнів із найгарячіших ділянок фронту. На початку повномасштабного вторгнення госпітальєри здійснили близько 14 тисяч евакуацій. Погнали. Як працюють українські госпітальєри, з якими викликами стикаються щодня, будемо говорити сьогодні з гостем моєї студії. Це інструктор з тактичної медицини Дмитро Калагін. Пане Дмитро, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. Так як ви сьогодні у нашій студії вперше, дозвольте трішки розпитати про вас, зокрема, яким було ваше життя до повномасштабного вторгнення, до того моменту, коли ви доєдналися до госпітальєрів? Такий простий період в моєму житті. Я з такого провінційного міста Павлоград, нічого загально неможливого я не робив в житті, школа, потім пішов навчатися в коледж. Після цього було велика кількість таких заходів, які я доєднувався і організовував. Вже вони були як політичного характеру, можна так сказати, що я виявляв свою позицію. Громадську позицію. Громадську позицію. І політичну, і громадську позицію. Тому і в мені сформувалася дуже достатньо така національна ідея, і саме через це я доєднався до добровольчого батальйону госпітальєри. В який момент це сталося? Що вас підштовхнуло? Що вас мотивувало? В мене достатньо велика кількість було друзів в госпітальєрах, і так як я з ними спілкувався, я вже був в такій атмосфері, що мені потрібно було тільки зробити один крок, і я вже я з цієї компанії потрапляю в діючий батальйон, і мені потрібно було тільки навчатися. Тобто в мене не було такого переломного моменту, в мене просто була компанія людей, з якими я спілкуюся завжди, і я доєднався просто ще більше до їх компанії. І це все за собою потягнулося. Тобто немає в мене там ніякого переламного моменту, просто я рухався по життю, як воно йшло. Пам'ятаєте, коли була ваша перша ротація на передову? Так. І першого пораненого, і перша ротація, і першого важкого пораненого. Всіх пам'ятаю, тому що дуже важко не запам'ятовувати такі моменти значущі. Але варто не запам'ятовувати ті емоції, які ти відчував тоді. Важливо запам'ятати саме людину або ситуацію, тактичну ситуацію, якусь стратегію, як діяти з пораненим, але не запам'ятовувати емоції, тому що чим більше ти цих емоцій запам'ятаєш, тим, скоріш за все, ти швидше вигориш просто. Як ви себе відокремлюєте, обмежуєте від цих емоцій? Просто достатньо не сприймати їх, не бути емпатичним саме в цей момент, а бути емпатичним в своєму навчанні і розумінні тому, що потрібно навчатися саме для того, щоб в екстрений момент не відбувалося такого, що ти просто в ступорі або ти не знаєш, що робити. А в момент поранення вже немає сенсу бути емпатичним, тому що ти маєш механічно виконувати свою роботу, яку ти навчався, використовувати і теорію, і практику, і вже відпрацьовувати саме ситуацію. Дмитре, де зараз працюють госпітальєри, на яких ділянках фронту і де зараз найгарячіше, де у вас найбільше роботи? Госпітальєри працюють ще з 2014 року на всіх етапах нашого фронту, на всіх етапах евакуації. І складно сказати, де важкий момент, тому що всі бригади, які є зараз на лінії зіткнення, вони можуть запросити екіпаж госпітальєрів по звичайному бюрократичному запросу через бумагу, тобто направити. Штаб направляє на наш штаб дозвіл на те, щоб ми доєдналися до батальйону. І таким чином ми можемо бути доєднані до будь-якої бригади, до будь-якого роду військ. Тобто наша можливість в етапах евакуації, вона різнобарвна. Тому ми можемо бути і на самій точці, на лінії фронту, тобто як так званий нуль. Так ми можемо бути і на медчастині, медиваках, так ми можемо бути на стабілізаційних пунктах, допомагати на госпіталях. В нас є великий автобус «Австрійка», який... Хочу про це трішки пізніше згадаємо. Тому в нас повністю всі етапи евакуації закриваються нашими екіпажами. В нас різна кількість навчань, які дозволяють направляти на різні етапи людей.
А скільки людей зараз працює в госпітальєрах і хто ці люди? Я так розумію, з вашого особистого прикладу, не всі вони були дотичними до медицини у цивільному житті, так? Скільки людей? Ну, загалом батальйон – це 600 осіб. А так як ми добровольчий батальйон, не можна такої прям статистики провести, скільки ось на даний момент точно 100%. Але якщо так сказати, то кожного місяця працює щонайменше 15-20 екіпажів по 4 людини, які змінюються кожного місяця. Це означає, що ми можемо по 2 місяцям вирішити, що в нас, якщо це 20 екіпажів по 4 людини, плюс ще такі ж 20 екіпажів по 4 людини, які змінюють їх. І це базовий мінімум. І кожного місяця доєднуються все нові добровольці. Це і медики, і люди, які не мають медичної освіти. Це водії, це з чого складається батальйон, з яких людей? З людей, які абсолютно різні за своєю субкультурою, які різні за своїм релігійним, моральним, політичним вподобанням. Це абсолютно різні люди, абсолютно з різними зацікавленостями, але об'єднані однією ідеєю – це рятувати життя, а саме бути, таке гасло в нас є, заради кожного життя. Нам не важливо, чиє це життя, воно має бути врятоване, воно має бути забезпечене, стабілізоване і доведене до того моменту, коли навіть якщо це ворог, навіть якщо це будь-яка людина, вона має бути врятована, тільки після цього ми можемо сказати, що ми виконали свою роботу, цим займатися будуть інші люди. Ви вже сказали, що госпітальєри проходять спеціальну підготовку і знаю, що керуються у своїй роботі натівськими стандартами. Mm-hmm. От як би ви оцінили ефективність порятунку українських бійців? Яким воно було на початку повномасштабного вторгнення? Яким воно є зараз? Так звана прогресія, вона відслідковується ще з моменту 2014-2015 року, але це взагалі не порівнюється з тим, що відбулося під час повномасштабного вторгнення. Це радикально інша прогресія, тому що наскільки почали вивчати тактичну медицину в 2022 році, не порівнюється з усіма іншими роками і усіма іншими війнами навіть. Тому що така різноплановість озброєння ворога, вона не дає змогу зупинитися в навчанні. Тому що сьогодні це хімія, завтра це там ствольна артилерія, післязавтра це FPV-дрони. І те, що могли нам хтось сказати, що ось працюйте так за цим алгоритмом, і все буде окей, ви врятуєте життя. Алгоритми постійно змінюються. Да. А коли ти стикаєшся з масовим озброєнням і з постійною кількістю, великою кількістю людей, яких використовує ворог, то ти розумієш, що алгоритми не працюють, поки ти наново не зробиш їх під себе, під те озброєння, під ті умови, під тактичну складову. В нас є як війна в лісах, в місті, на воді, в нас просто ніде такої війни не було. Тобто, і ми маємо зараз диктувати те, що як буде відбуватися алгоритм, те, за якими стандартами має відбуватися, і ми маємо бути таким важелем прогресу і йти вперед, і надавати іншим можливість вчитися у нас, а не вчитися у них. Дмитре, а що ви знаєте про те, як відбувається евакуація у росіян? На якому рівні їхня тактична медицина? Достатньо великий проміжок часу вони вивчалися за стандартами ще Союзу. І були незрозумілі не алгоритми, не засоби, якими надавати допомогу. Але так само, як і у нас. Вчаться. Прогрес їх штовхає до навчання. Просто в них кількість людей, які навчаються, вона більша і повільніше вони будуть навчатися. Це не через те, що вони там глупіші, а через те, що людей дійсно більше в них. І на одного інструктора там, наприклад, 10 людей, а в нас, і там в них потрібно навчити там 100 тисяч, то в нас тому максимум 5 тисяч. Ефективність такого навчання, вона не є такою тисяч в нас, високою. Там, якщо ми зможемо навчити, то це буде прям дуже супер. І тому ми це зробимо швидше, ефективніше, але не факт, що вони не наздоженуть нас. Тому постійний прогрес, постійна зацікавленість саме медичного персоналу в військовій службі, в
дотичності до саме бойової травми, вивчення бойової травми – це дуже різне, ніж звичайна медицина, звичайні поранення. Чи потрапляли до вас полонені російські військові? Ви вже трішки про це згадали. Ну от, згідно нормам міжнародного гуманітарного права, я розумію, що ви лікарі, ви парамедики, ви не можете відмовити. А от як з моральної точки зору? Дивіться, це те, що вирішує професіонал ти чи не професіонал. Так, такі випадки були. І насамперед, ти маєш діяти за тим же алгоритмом, що і будеш діяти, коли це твій побратим або товариш, або просто військовослужбовець нашої країни. Якщо ти цього не зробиш, ти просто своє его, як кажуть, задовільниш. Але ж це не дасть змогу поповнити, наприклад, обмінний фонд, зрозуміти якусь інформацію, яка тактично буде важлива. Тому, якщо ти не професіонал, то ти його залишиш твої там. Емоції не дадуть змогу тобі виграти якусь інформацію або час. Якщо ти професіонал, ти надаш допомогу спокійно, передасиш спецслужбам. Вони одразу з'являються. Коли з'являється полонений, вони просто вискакують з... То шансів у нього втекти мало. Так, в нього немає, тому що просто люди з'являються звідки ти не чекаєш. І як вони це дізналися, не зрозуміло. Тому що ти буквально там 5 хвилин назад зрозумів, що є полонений, а вже люди приїжджають з модними очками, з модними кепками і забирають, кажуть, все. Все буде хорошо, забираємо. Повертаючись до роботи госпітальєрів, розкажіть трішки про етапи евакуації. Я знаю, є кейс, медевак, стаб, пункт. Як працюють ці екіпажі? Це різні екіпажі? Так, є догоспітальний етап, є госпітальний. В нас через те, що розмиті поняття взагалі фронту, загалом кейс-евак – це перший етап евакуації, зазначений як найперший етап. Але в нас через те, що є велика кількість місцевості, яка не дозволяє, наприклад, заїхати автомобілю, не дозволяє заїхати транспорту на гусеничному транспорту. І це приходиться робити ногами. Тобто спеціальні команди, так звані ножки їх називають. Це 4 там кремезні парубки, які просто тягають людей туди-сюди там по 500 метрів, 600 метрів. Хто хоча б колись брав ноші в руки і ніс людину вагою 80-100 кілограм з екіпіюванням, розуміє, що таке 500 метрів. Це дуже важко. А це має зробитися під обстрілом, має зробитися під унеможливленням нормального харчування, питної води, і це все робиться просто на стресі. Тому перший етап, так званий кейс, він зараз у нас комбінований. Це або автомобіль, який може заїхати в найближчу точку передачі евакуації пораненого, або транспорт броньований, який може заїхати, або це просто хлопці, які виносять до найближчої точки, до будь-якого транспорту пораненого і передають його. Це найперший такий етап, коли потрібно використати всі засоби для того, щоб контролювати і стабілізувати критичні стани, наприклад, там кровотечу, прохідність дихальних шляхів і забезпечити дихання, і транспортувати пораненого. Наступним етапом є медична евакуація, так званий медевак, коли більш кваліфікований персонал має надати допомогу задля подальшої стабілізації. Це вже робота з кровообігом, з гіпотермією, з травмами голови. І такі люди, вони мають більшу безпеку через те, що вони мають більше знання. І задля того, щоб не наражати на безпеку людей з більшими знаннями і механічними навичками, вони мають бути в більшій безпеці. А більша безпека – це означає віддаленість від поранення. Тобто він не може під'їхати, ця машина не може під'їхати так близько, щоб врятувати одразу. Це туди вже приїжджає ось цей величезний автобус «Австрійка», про який ви згадали? Ні, це навіть не туди. Приїжджає звичайний реанімомобіль. Тобто або це обладнаний бусик якийсь з обладнанням. Він під'їжджає, йому передають. Він стабілізує. Далі він везе на так званий пункт збору поранених, або, як в нас зазначається, стабілізаційний пункт. Там вже надають допомогу медики, надають кваліфіковані медики, спеціалісти, такі як хірурги, анестезіологи. Вони вже рятують безпосередньо критичні стани і відправляють на подальший етап. Далі є подальший етап, є більшого контролю хірургічні операції, де проводяться. Це може бути місцина, де просто безпечно і є можливість зробити операцію. Подальший етап – госпіталь.
Тобто це вже госпітальний етап, коли людину розподіляють, куди їй їхати, і вже там приїжджає або там наша австрійка, або є у лікарні Мєчнікова такі ж самі автобуси, які транспортують поранених вже по різним лікарням і різним місцинам, де це можна продовжувати їх подальше лікування. Ось цей величезний автобус австрійка, хотіла уточнити, скільки одночасно бійців він може перевозити, от в чому його унікальність? Його унікальність в тому, що він може одразу транспортувати, якщо це критичні стани, це 6 лежачих людей, які потрібно повісти на них обладнання, моніторинг проводити. Якщо це люди одночасно і важкі, це 6, плюс легкі, то в нас були такі випадки, що комбіновано важкі з середніми і легкими вивозили до 30 людей одночасно. Тобто автобус це дозволяє. І екіпаж, він спроможний надавати допомогу одразу такій кількості людей, контролювати їх життєдіяльність, контролювати їх безпеку і їх комфорт. Тобто, це дуже якщо важливо. Навіть місць в автобусі не вистачає, поранених більше, ви можете їх забрати? В нас, да, разом з австрійкою їздить ще додатково один автомобіль, який може взяти на себе і важких, і легких людей. Тобто в нас такий комбінована австрійка, додатково ще один автомобіль. Якщо знадобиться ще один автомобіль, виїде ще один автомобіль. Тобто все робиться для того, щоб якомога більше людей перевезти, якомога кращий комфорт забезпечити цим людям, тому що в наданні допомоги звичайний комфорт і спілкування з людиною, тобто комунікація, вона дуже важлива і вона вирівнює дуже важкі ситуації і стресові, і больові відчуття просто за рахунок спілкування. Тому комфорт він дорівнює, можна так сказати, 25% порятунку людини. Це дійсно дуже важливо. А от скільки часу може тривати евакуація? З моменту, коли пораненого забирають з передової, і до того часу, коли ви привозите людину у госпіталь? Бувають випадки дуже складної місцини, коли неможливо дістати, наприклад, якщо це був бліндаж і його завалило, це може бути просто витрачено там 6-8 годин на відкопування людини. Навіть якщо вона не в критичному стані, вона комунікує з вами голосом, але її потрібно все одно діставати звідти, тому що в неї не вистачить банально кисню. Може бути дуже швидко, може бути від точки поранення до точки, наприклад, стабілізаційного пункту – година, а може бути 12. Тобто це взагалі не контролюється і не можна сказати, що є певна кількість часу і статистично ще не виведено, тому що в нас війна. І це тільки по закінченню війни можна вивести статистичний якийсь показник, який скаже, що ось за війни Росії і України було виведено, що поранений був транспортований від одного місця до іншого за такий-то час. Зараз це не контрольовано. Може бути таке, що людей транспортували з іншого берега Херсону до наступного етапу евакуації і проходили дні, не години, дні, 6-7 днів, 8 днів, там 12, 2 неділі. Був випадок, коли на стабілізаційний пункт завезли людину з турнікетами, тобто зупинкою кровообігу в нижніх кінцівках, і людина 2 неділі була на знеболюючих препаратах, на постійному контролі стану пораненого, і не мала просто змоги зняти цей засіб через те, щоб не померти, щоб не відбулася інтоксикація. І 2 неділі, уявіть собі, таке собі проведення часу, 2 неділі просто з тим, що в тебе, ти розумієш, що більше не буде ніколи ніг. Такі тривожні історії ви розповідаєте. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від глядачів. Ми вам їх покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання: як долучитися до вашої команди і стати госпітальєром? Дуже просто. Потрібно пройти навчання в навчальному центрі медичного батальйону госпітальєри за 2 рівнями. Є рівень бійця-рятувальника. Він підходить для людей, які хочуть потрапити до нас водіями. Вони мають мати водійські права, і вони мають пройти цей курс, отримати сертифікацію саме. Не просто бути присутнім, а пройти його. Тобто ви маєте отримати від інструкторів сертифікацію вищого зразка. Якщо ви хочете долучитися як людина, яка буде надавати допомогу безпосередньо на догоспітальному етапі,
якщо ви без медичної освіти, ви маєте пройти рівень вище, бойового медика. Він буде 14 днів. Якщо ви діючий медик невідкладних станів, ви анестезіолог, хірург, фельдшер з досвідом, можливо, травматолог, реаніматолог, ви можете потрапити без навчання в наш батальйон, пройшовши співбесіду з координатором та нашим начмідом. Наступне запитання від нашого глядача. Чи платять госпітальєрам заробітну платню? Якщо так, то яку? На те він і добровольчий, що немає ні заробітної плати, немає відшкодувань від держави. Є відшкодування від батальйону. Батальйон, він, як він взагалі відбуває свою роботу, чому в нас є автомобілі, чому в нас є паливо, чому в нас є забезпечення, ну, достатньо такого вище середнього рівня екіпірування. Це величезні ресурси. Хто вам допомагає? Нам допомагають люди з нашої країни і люди з країн Європи, Америки, тобто просто донати. Ось донат дорівнює роботи госпітальєрів. І поки в нас є високий рівень оцієї допомоги людей, це дорівнює наш прогрес. Тобто можна відслідковувати прогрес госпітальєрів. Чим більше ви чуєте про госпітальєрів, тим більший рівень довіри від людей. Тобто ми не можемо за рахунок там бізнесменів виїжджати і казати, що ми ось такі гарні, що нас просто так ні за що нас фінансувати. Тобто люди бачать нашу роботу, потрібна медійна гарна додаткова сторона, що фотографії, відео, це все працює. Люди бачать, як відбувається процес війни, і це їх зацікавлює, і це допомагає нам ефективно проводити свою роботу. Навчання, порятунок і покращення там якихось транспортних засобів, покращення засобів для надання допомоги. Тому донат дорівнює роботи госпіталіра. Ну і трішечки ще хотілося б, щоб ви розповіли про ваш навчальний центр, зокрема, як записатися військовим, як записатися цивільним і які курси можна пройти. Да. Дивіться, в нас є навчальний центр медичного батальйону госпітальєр. Є два відділення. Одне в Київській області і в місті Київ, друге в Дніпропетровській і Дніпрі. Тому те, що стосується нашої області, це рівень бійця-рятувальника, який буде 8 днів, і це курс бойового медика, який буде 14 днів. Він діє як для цивільних, так і для військових. Ми комбінуємо групи задля того, щоб цивільні брали від військових найкраще, а військові могли збагатити себе від цивільної людини якимись знаннями, тому що на наші навчання приїжджають люди різних професій. Це може бути програміст, це може бути вчитель там молодших класів, може бути вчитель французької мови, англійської мови, це може бути журналіст, це може бути будь-хто, будь-яка професія, будівник, водій. Різнобарвна кількість професій, я вже побачив, почув, я навіть таких професій міг не знати. Але люди приїжджають, і люди приїжджають мотивовані. Мотивовані цивільні – це навіть в деяких випадках краще, ніж мотивовані військові. В них трохи інше розуміння і інша тактична складова розуміння війни. Тому чим більша різнобарвність характерів у нас на курсі, тим більша ефективність нашого навчання. Тому завжди раді, коли люди приїжджають з різних куточків країни, з різними професіями і різними розуміння характерів. І коли ти знаходиш до всіх якийсь підхід, ти розумієш, що це просто з курсу можна взяти настільки багато для свого життя за такий короткий період. Будемо сподіватися, що після цього інтерв'ю до вас доєднається ще більше мотивованих людей. Я вам щиро дякую за цю розмову, за те, що рятуєте українських воїнів-захисників. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з інструктором з тактичної медицини Дмитром Калагіним. Дякую, що нас дивилися. До зустрічі у наступному випуску.